Об 11:50 розпочалось засідання апеляційного суду в Миколаєві. Адвокати Михайла Кривокоритова, Рубен Степанян та Артем Питомець звернулись з апеляційною скаргою щодо запобіжного заходу, прийнятим суддею Заводського суду Миколаєва. Рубен Степанян говорить, суддя проігнорував докази сторони захисту щодо необґрунтованості пред'явленої підозри. Так, слідчим в клопотанні про охорону запобіжного заходу було перераховано ризики, які, на його думку, існують, та подано на розгляд слідчому судді без будь-якого доказового супроводження, а суддею Заводського районного суду міста Миколаєва було помилково прийняте рішення про те, що органи досудового розслідування доведені їх наявність. Жодний з ризиків, який орган досудового розслідування обґрунтовує необхідність обрання запобіжного заходу у вигляді тримання, насправді не існує. Прокурор Іван Гаркушин апелює адвокатові стосовно неупередженості розгляду. Безпосередньо стороною захисту у суді першої інстанції, а саме Заводському районному суді, під час розгляду клопотання було надано ті докази, які сторона обвинувачення вважала за необхідними, і частково судом були ці докази досліджені в записі судового засідання, що протирічить промові адвоката щодо порушення принципу змагання під час судового засідання. Адвокат Михайла Кривокоритова Артем Питомець просить скасувати рішення Заводського суду щодо його підзахисного та винести нову ухвалу – особиста порука або особисте зобов'язання. Після наради суддівська колегія у складі Олени Фаріонової, Наталії Чебанової-Губарєвої та Оксани Куценко прийняли рішення задовольнити апеляцію частково. Застосувати до Кривокоритова запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 7 грудня 2019 року включно. Визначити розмір застави у розмірі 200 прожиткових мінімум для працездатних осіб, що становить 401 400 гривень. Адвокати підзахисного та прокурор не стали коментувати рішення апеляційного суду. Нагадаємо, у місті Одеса 1 червня 2019 року під час патрулювання залізничного вокзалу поліцейські Михайло Кривокоритов та Сергій Некунчук затримали двох людей через підозру у крадіжці золотого ланцюжка. Правоохоронцям Державне бюро розслідувань підозрює у фізичному насиллі над людьми або отримати покази. В разі доведення вини їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Олександр Грець, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. Bye.